друзі, це ток-шоу «Мерч і війна». Дякуємо, що дивитесь сьогодні нашу передачу. І сьогодні ми дуже обговорюємо одну з ключових реформ, яка сталася в нашій державі. Це ринок землі. Він відкрився, він запрацював. І сьогодні наша держава очікує, що на початках цієї реформи за рахунок податків держава отримає близько 500 мільйонів гривень надходжень. І головне питання, чи варто бігти продавати цю землю людям? Бо якщо у нас профільний міністр з трибуни Верховної Ради сьогодні закликав людей не поспішати, тому що земля буде дорожчати на 5-7% щорічно, то що ж їм зрештою робити? Просто сидіти, чекати, дивитися, як ця реформа буде в якійсь повільній дії, чи бігти продавати цю землю? Пане Михайло, ваші поради нашим українці глядачам. Українці спокон віків воювали за землю, за Україну, і сьогодні її відстоюють на східних наших кордонах. Я звертаюся до всіх, не спішіть продавати землю. Не позбавляйте наступні, прийдешні покоління того, що буде насамперед годувати народ і націю. Бо Україна спокон віків була житницею. Дуже важливо, щоб сьогодні українці це зрозуміли. А ми спільно в парламенті будемо тиснути на владу, яка б удосконалювала законодавство, тиснути на команду президента, щоб все-таки оголосили референдум, щоб порадились з народом. І третє, я надію, що розблокують Конституційний суд, який ухвалить рішення по цьому закону. Але земля була, є і в майбутньому буде годувати націю і вашу родину. Бережіть свою землю. Пане Олексію. Звичайно, не продавати землю. Тільки в випадку якоїсь, не знаю, там, катастрофічної ситуації можна це робити. В будь-якому випадку, або якщо не хочете самі обробляти, здавайте в оренду. Але залиште собі можливість, а можливо своїм дітям, створити фермерське господарство, працювати на землі. Наше завдання – зробити все, щоб змінити цей закон, змінити підходи. Воно може і пізно, але ніколи не пізно. Все одно треба зробити все, що ми можемо, для того, щоб підтримати саме розвиток фермерського господарства. І коли в нас на селі буде дійсно потужний середній клас, це і буде той хребет, який буде держати цю країну і годувати її. Дякуємо дуже. Пан Каплін, потім пан Качний. Однозначно землю продавать сейчас нельзя, и покупать ее тоже нельзя крупным корпорациям, потому что мы придем к власти и обязательно введем порядок, и обязательно ее вернем. Любым путем ее вернем. Что нужно с землей сделать? Земля должна заработать вам всем на социалку и на еще одну пенсию, плюс одну пенсию. И это абсолютно реально. Должны быть крупные государственные компании, земля должна работать на эти государственные компании, крупнейшие в Европе перерабатывающие корпорации, крупнейшие вложения в науку, в инновации. И мы должны быть номер один в мире, по, как Нидерланды в Европе, имея в 10 раз меньше земли, чем мы. Мы должны быть номер один в агропромышленном секторе. Это же развитие машиностроения аграрного и так далее. Еще раз хочу сделать акцент. Если не растянут землю, те, кто сегодня обслуживает Международный валютный фонд и прислуживает Международному валютному фонду, мы сможем за счет земли каждый год удваивать пенсионный фонд и нашему простому пенсионеру давать еще одну пенсию. Это будут самые современные, самые лучшие, вертикально интегрированные государственно-частные компании. И государство будет гарантом, что у вас этот актив будет на всю жизнь, и вас этот актив будет кормить. Ми шестая страна, і так потрібно зробити з газом, почули, з нефтю. Ми шестая страна в мірі по запасам надр, щоб ви це знали. Це Бліц, дякуємо дуже. Дякую, Олександр. 93% людей, які володіють паями, сказали, що продавати її зараз не збираються. Вони правильно мислять. А чому, що робить в відповідь цинічна влада? Знає цю статистику, вони приймають закон, о якому ми тільки що говорили, 56.2.0, в якому обкладають 1400 гривень з гектара. У вас пай... Паю 3-4 гектара. 5-6 тысяч уже вы должны заплатить налога с одного пая. А вы за пай в аренду получаете не больше 15-19 тысяч гривен по году. Вот и получается, что они заставят людей сделать так, чтобы они не получали дохода от своего пая, как получали вчера. Для того, чтобы застимулировать их продажи. Поэтому, что бы мы сейчас им ни говорили, продавайте, не продавайте, они сейчас заставят их продавать вот этими своими специальными ограничениями. И налогами дополнительными. Поэтому мы еще раз говорим, изменить эту ситуацию возможно при смене власти, для того, чтобы та новая власть, которая придет, согласно Конституции Украины, не того, что они такие хорошие или плохие, согласно Конституции Украины, отменила этот закон. Пане Тарас. Спасибо.
якщо ми подивимося найбільш розвинуту країну світу, Сполучені Штати, то сільське, скажу, що вона дуже агророзвинута. Там вирощується найбільше в світі кукурудзи, найбільше там пшениці. Але в загальному ВВП Сполучених Штатів агровиробництво дає декілька відсотків. Я не пам'ятаю точно, 2-3 відсотки ВВП. При тому, що там землі величезна кількість. В Україні, якщо ми хочемо розвиватися в 21-му сторіччі, то так, треба і землю теж берегти, і фермери нехай там роблять. Але якщо ми будемо орієнтуватися виключно на сільське господарство, що, мовляв, земля прогодує наша всіх, це не так. На жаль, сьогодні більшість ВВП створюється не в агровиробництві. З іншого боку, якщо ви фермер, звісно, землю не продавайте. Купляйте для того, щоб там розвиватися, робити свій бізнес. Якщо ви землю не обробляєте, якщо ви селянин, який має один пай, ви зрозумієте, що ваші доходи від цього пая мізерні. Краще інвестуйте ці кошти в свій розвиток, в навчання і станьте айтішником, і будете заробляти 3-5 тисяч доларів щомісяць. Дякую. Так він по оренді возвращає та за циничні ціни через далі, пан Олексій, можна. Давайте, щоб люди, вибачте, щоб вибачте. Люди не думали. Вибачте, будь ласка, далі, пан, пане Олександре, вибачте, вибачте. Кожен мав право на слово, кожен сказав, ніхто нікого не перебував. Щоб люди не думали, що з них хтось буде здирати орендну плату додаткову. Ні, платити буде орендар. І той, хто орендує у вас землю. По-друге, цей закон ще не прийнятий, ще не зрозуміло, як воно повернеться. Я впевнений, що ці норми, вона буде прибрана з другого читання. Там є ідея з приводу сумарних податку на один гектар, але не хвилюйтеся, ніхто вас заставляти платити не буде. По-друге, в нас є державна компанія одна, яка обробляє землю, в якій 350 тисяч гектар землі, це Державна аграрна академія наук, яка збиткова, яка кожного року тяне з бюджету 1,5 мільярда гривень. А до цього в них було 700 тисяч землі. Я не знаю, де вони розбазарили. Я вас не перебивав. Я не знаю, і мені теж було багато що сказати. Я не знаю, де вони розбазарили 350 тисяч, як вони можуть бути збитковими, але якось в них виходить. Люди, не продавайте свою землю ні в якому разі. Залишайте її дітям, залишайте внукам. Можливо, хтось буде займатися з родини сільським господарством. Дійсно, попережіть її. В будь-якому випадку зараз найнижча ціна, вона буде стоїти набагато більше. Тому що в Україні земля одна з найкращих в світі. Спасибі. Просто Олексій не знає, що ці землі роздавались аграрним академіям, інститутам, для того, щоб не займатися бізнесом, а селекція. Так вони не займаються. Спасибі. Вибачте, будь ласка, вибачте. Пане... Вибачте, вибачте. Далі пан Амелі. Пане Сергію, пане Олександре, я не знаю, що не починається. Олексій, пожалуйста, Сергій, я прошу вас, сейчас дальше, пане Сергію, у нас час, у нас время. Так, я прошу звук режисерів вимкнути мікрофони Устенку і Капліну. Мікрофони вимкнені, дякую вам. Далі Амелін. Далі Амелін. Підсумуйте нам як експерт. Кратко резюмірую. Без політики. Вначале я сказав, що у мене 16 гектарів стояли під паром. Леш, мікрофон виключен. Після прийняття закону, в першому читанні, ко мне обратился друг, который говорит, давай на твоей земле будем выращивать. Поэтому и дал мне бизнес-план, который показывает, что в зависимости от культур я могу там на одном гектаре даже зарабатывать там 400-500, даже 1000 долларов. Есть специфика. Я к чему? А это законопроект, который еще не принят, не факт, что будет принят, но если земля есть, это реальный доход, с которого можно жить или самостоятельно, или с кем-то кооперировать. Поэтому не продавайте. Опыт Польши. Польшу упоминали несколько раз. Цена сельхозземли в Польше, качество которой сопоставимо или даже чуть хуже украинского, 10-11 тысяч евро за гектар. Это просто перспектива, к чему украинская земля со временем придет. Но если вы хотите инвестировать, земля – крутой актив. Это товар, который больше не производят. Ее можно купить и на нем зарабатывать. Дякую дуже. Да, сьогодні, ви знаєте, сьогодні було насправді дуже нелегко, особливо нам з Катю. Але я думаю, що цікаво думаю, нашим що це глядачам. Один з найскладніших ефірів, абсолютно, тому що перекричати вас неможливо і донести вам якісь думки неможливо, на жаль, на те ви політика, але я сподіваюся, що нашим українцям, дякуємо нашим дуже, українцям, пане Сергій, я сподіваюся, це робити, що вистачить мудрості розпоряджатися своєю землею так, як вони вважають за найкраще. Дякуємо дякую глядачам, вам. Мій колега Юрій Бібік, дякую, Катерина до зустрічі. Побачимось наступної п'ятниці. Спасибі. Це правда, дякуємо дуже.